Понад 22 мільйони гривень – таку суму матеріальної допомоги власники та власниці пошкодженого і зруйнованого росіянами житла в приватному секторі вже отримали з міського бюджету Чернігова. Під час виконкому 3 листопада погодили список тих, хто отримає допомогу найближчим часом. Пропонується надати одноразову матеріальну допомогу 39 мешканцям. Загальна сума 474 351 гривня. Це не відшкодування збитків, а матеріальна підтримка громадою людей у важкі часи в рамках можливостей міського бюджету, йшлося під час засідання виконкому. Компенсація за втрати на майно – це зобов'язання там держави, держави-агресора після рішень трибуналів і так далі. А ми, як місто, ну і не маємо можливості, і нема у нас юридично цих зобов'язань. Тому це матеріальна допомога людям, там чи щось зробити, чи винайти житло, чи якось ці складні для себе часи пережити. На цьому ж виконкомі погодили часткове відшкодування витрат на відновлення вікон згідно міської програми. Пропонується затвердити розміри часткової компенсації ще 26 громадянам на загальну суму 356 060 гривень. Раніше таку допомогу вже отримали 408 людей з переліку категорій, яким допомагає місто. На загальну суму 5 мільйонів і майже 150 тисяч гривень. Попри прогнозований значний дефіцит міського бюджету через бойові дії, муніципалітет продовжує виплати в рамках програми підтримки народжуваності. Адже це вклад у майбутнє, пояснюють у міськраді. Попри війну і всі проблеми, все одно місто Чернігів, це має бути сигнал для чернігівців і чернігівок, що продовжує підтримувати народженість в місті. Ми лишаємося єдиним обласним центром, який має програму додаткових компенсацій, ну не компенсацій, матеріальної підтримки з бюджету міста тим чернігівцям, які народжують першу, другу, третю і далі дитинку. І як би зараз не було складно і морально, і фінансово, і психологічно, але продовжують чернігівці це робити. І я сподіваюся, що ця програма хоч трошечки їм в цьому допомагає, тому що ми всі розуміємо, що це є додаткові затрати. Додатково до державних програм у нас є своя. Це означає, що ми дуже свідомо ставимося до того, що чернігівці не мають. Але хотілося, щоб вони більше народжували. Цього року одноразову матеріальну допомогу при народженні дитини отримали 939 сімей на суму 8 мільйонів і 320 тисяч гривень.